У селі, де роками не було належного спортивного майданчика, його відкриття є справжнім святом. Підтягуватися тут можна. Раніше у нас був такий майданчик якийсь. Щоранку будемо займатися. У Завидовищі на Мукачівщині урочисто презентували інноваційний стронг-воркаут-комплекс найвідоміший богатирів Василь Вірастюк, володар титулу «Найсильніша людина світу» та Сергій Конюшок, президент Федерації стронгмену України, ініціатором відкриття цього повноцінного залу на свіжому повітрі став Андрій Петьовка. Команда рідного Закарпаття сказала, зробила. Ми за те, щоб діти та молодь могли гідно займатися спортом. Президент Федерації стронгмену каже, такий спортивний майданчик – цьогорічне ноу-хау. Такі майданчики – це, власне, наша розробка федерації в цьому році. Ми плідно провели карантин, зрозуміли, що чого не вистачає воркаут-комплексам. Ми зараз проведемо невеличку таку оглядову екскурсію нашим майданчиками. Ми сподіваємося, що таких майданчиків не тільки в Закарпатті, а взагалі в Україні буде більшити, для того, щоб молодь і взагалі всі люди більше захоплювалися ідеєю здорового способу життя, надавали перевагу активності, аніж пасивності. І, безумовно, в умовах карантину, коли зали закриті, цей майданчик якраз красномовне свідчення, що це є повноцінним, майже повноцінним спортивним залом під відкритим небом. Вам надзвичайно пощастило, тому що в вашому селі з'явився такий комплекс. Я думаю, якби в моєму дитинстві такий комплекс був біля мого будинку, я би просто там пропадав. Шановні діти, а саме для вас робився цей майданчик, для того, щоб вас змотивувати, вам надзвичайно пощастило. Тому ще раз дякуємо. Я думаю, що аплодисментами треба подякувати тим ініціативним людям, які знайшли кошти і реалізували ось цей проект. Цей стронг-воркаут-комплекс підходить як для дітей, так і для дорослих, в тому числі для досвідчених спортсменів. На тренажерах можна виконувати основні вправи на всі групи м'язів. О, супер! Клас! Такий комплекс стане в нагоді для вчителів фізкультури та спорту, адже дає можливість залучити до тренувань одночасно до 1,5 десятка учнів коловим методом. Тут можна займатися до 20 людей, тобто клас на урок фізичного виховання можна проводити тут. А правильну техніку виконання можна дізнатись в один клік, завантаживши спеціальний мобільний додаток на телефон та навівши камеру на QR-код, що розміщений на кожному з тренажерів. Працюємо на вулиці. Стронг, силові тренування на вулиці. З радістю б займався, якби біля мого будинку такий воркаут, стронг-воркаут-комплекс знаходився. Діти початківці також можуть тут знайти, що робити, але найголовніше – робити це з підказками. Наклеєні QR-коди, на які можна навести. Цей QR-код тебе виводить відразу на додаток, який розроблений також нами. Сергій, я і Сергій Пуцов разом працювали, 4 роки ми працювали над цим додатком. Виводить туди, і там самі простіші вправи для початківців. Ініціатор та меценат відкриття комплексу розповідає, за час виборчої кампанії жителі Завидова розповіли, що в селі потрібен майданчик для заняття спортом, щоб діти могли розвиватися та вести здоровий спосіб життя. Ми прийняли це до уваги, і як ви бачите, наш результат є миттєвим, тому що команда рідного Закарпаття, вона обирає розвиток, а насамперед розвиток спорту. Тому що ми підтримуємо і хочемо, щоб діти і молодь мали правильне майбутнє, здорове майбутнє. І, як сказав сьогодні у нас на відкритті пан Василь Вірастюк, що найдешевий спосіб бути здоровим – це займатися спортом. Спортивний комплекс стане в нагоді і молодим, і дорослим, особливо боксерам, адже це чи не єдине село в області, яке має свою чемпіонську команду боксерів.